Триває телемарафон «Наш вибір 2012» і зараз почуємо думки від представника партії «Удар» Віктора Чумака. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. Пане Вікторе, от поспілкувалися ми тут з вами перед ефіром. Ви кажете, що незважаючи на ту інформацію, яка сьогодні звучить від правоохоронців, що немає в нас масових порушень, ви говорили нам перед ефіром, що насправді правоохоронці не фіксують порушення і не фіксують тих людей, які звертаються до них із скаргами. Скільки таких скарг в окрузі і в столиці, де ви там є суб'єктом виборчого процесу, без агітації? Але без агітації. Ви знаєте, я не можу сказати, скільки таких скарг, але я чітко знаю, що на дільницях округу, де я балотуюсь, в 2014-му, такі випадки були, і були скарги до правоохоронних органів щодо порушень порядку голосування. Хоча, можливо, це і не є прямим порушенням, але на наш погляд, є дуже дивним ситуація, яка сталася на дільницях, коли молоді люди характерної зовнішності приходять по трійкам на дільницю, беруть бюлетені, заходять в кабінки для голосування, голосують, а потім фотографують свої бюлетені. Ми звернулися до міліції, сказали, що на наш погляд відбувається просто фальсифікація, тому що, скоріше за все, цим людям за це потім платяться якісь кошти. А десь які аргументи міліції? Якось пояснюють? Знаєте, дуже смішна ситуація. Аргументи міліції взагалі не піддаються розумінню нормальному, тому що міліція каже, що ми не можемо реагувати, бо нема звернення голови дільничної виборчої комісії. Але міліція повинна реагувати на порушення закону, а не на, знаєте, вказівки голови. І будь-яка людина може повідомити міліції про порушення закону, про можливу причетність або там підготовку до скоєння злочину, або скоєння злочину. Тут ми бачимо, що, скоріше за все, все-таки відбувається злочин у сфері виборчого законодавства, але міліція не реагує, тому що не було вказівки голови дільничної виборчої комісії, навіть не спробує вийти із своєї кімнатки, де вона знаходиться. Тільки після, знаєте, таких дуже настирливих наших прохань прореагувати, ми змогли викликати і слідчу оперативну групу, і представників міліції, і ще одну знімальну групу каналу «Інтерньюз», для того, щоб, скажімо так, припинити такі дії. Там постійно знаходяться наші люди, спостерігачі, які от якраз фіксують на камери те, що люди знімають на мобільний телефон своє голосування. Пане Вікторе, чи є проблема, от за вашими оцінками, тому що ми спілкувалися з депутатами, які працюють в цей день в регіонах, є зниклі вулиці із прізвищами виборців, тобто чи є проблема в реєстру виборців? Є величезна. Наприклад, от на час, коли я їхав сюди перед вами, наприклад, там в мене було повідомлення, що в Дніпровському районному суді знаходиться приблизно вже більше 200 людей, от, які отримали запрошення, а їх немає в списку для голосування, розумієте? От, і вони знаходяться там, але судді виносять рішення, залишаючи без розгляду, тому що про це треба було повідомити за 2 дні до початку голосування людям. Тобто, по великому рахунку, люди самі винні те, що вони не прийшли і не перевірили себе у списках. Але якщо у людини є запрошення, він повинен, напевно, бути повністю впевнений, що він отримав це запрошення на підставі реєстру виборця. Я думаю, так. Розумієте? Що якщо людина не отримала запрошення, ну да, вона повинна забити сполох якийсь і біжати дивитися, чи є вона в списку, чи нема. Але якщо вона є в списку і отримала запрошення, вона може бути, напевно, впевнена, що на підставі якогось документу, якогось списку ці запрошення для неї були відправлені. Коли вона приходить і дивується, що нема, ну вона просто, ну там в нас зранку був дуже такий випадок, дуже характерний. Людина, яка прийшла і сказала, я ж тут, я тут живу, я вже скільки років тут живу, я тут постійно живу, і тут, знаєте, а людина малозабезпечена, я хотіла голосувати, мені не дають голосувати. Там, знаєте, в мене немає часу їздити до суду, в мене немає грошей їздити до суду, то один з представників преси навіть дав тому людині гроші на таксі, щоб він поїхав для того, щоб звернутися до суду. Але це не вирішує проблему, тому що суди не задовільняють скаргу на підставі закону. До речі, вони в день голосування фактично в них немає можливості внести будь-які. Фактично, так. Да. Тому я кажу, що тут дуже великі проблеми, тому що дуже велика кількість людей залишилася поза межами виборчого процесу голосування. А чим ви поясните те, що столиця України у нас відрізняється своєю активністю голосування? Надзвичайно висока явка виборців. Да, це дуже реклама, агітація вплинула? Ні, я думаю, що це свідомість просто людей, свідомість киян, які, в принципі, абсолютно чітко розуміють, що вони впливають саме на вибір. Розумієте? Це люди, які вірять, що їх голос має значення.
Це люди, які сподіваються, що їх голос буде почути, і цей голос буде впливати на державну політику в подальшому. І це дуже добре. Пане Вікторе, оскільки ви згадали про порушення, які є на виборчих дільницях в Києві, чи буде у вас така можливість скористатися тими камерами відеоспостереження, тому що вони працюватимуть після 8-ї години, коли будуть підраховувати бюлетені? Будете звертатися до суду, щоб підкріпити матеріал відеоспостереження під час якихось судових справ, якщо вони такі будуть, в принципі? Я думаю, що це питання до наших юристів. Якщо юристи будуть вважати, що це потрібно, да, і, наприклад, що це дуже серйозно вплинуло на волевиявлення, що це спотворювало волевиявлення виборців, то, напевно, да, судові позови будуть, і, напевно, камери стануть одним з доказової бази, одним з елементів доказової бази, якщо велися записи з цих камер, то доказової бази, от, якщо такі записи є. На завершення нашої розмови, дуже мало часу не залишається. От і за вашими оцінками, спостереженнями, не ідеальна кампанія, всі говорять про це, день голосування не ідеальний, але чи можна говорити про масовість от таких порушення виборчого процесу? Розумієте, я думаю, скажу, що так, що виборчий процес проходив в рамках дуже серйозної підміни або маніпуляції свідомості виборця. Тобто технічні кандидати, єдиний опозиційний кандидат, не єдиний, справжній опозиційний кандидат, дуже велика кількість технічних кандидатів, яка маніпулювала свідомістю виборця. І оце, напевно, вплине найбільше. Оце, на жаль, вплине найбільше. Тому що люди розгубилися у виборі. Вони не розуміють, а хто ж справді від опозиції йде, а хто ж інший опозиційний. В мене останній тиждень округ був абсолютно білий від батьківщинівських брендів, да, батьківщинівських кольорів, але це була абсолютно не батьківщина, а це був кандидат, який використовував повністю кольори батьківщини для того, щоб якраз спотворити, зманіпулювати думкою виборця. Будете захищати якимось чином результат виборів? Я, напевно, да, думаю. Ми будемо дивитися за результатами, а потім будемо вже приймати рішення. Які ці рішення можуть бути? Будемо дивитися за результатами. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую, що в цей непростий для України час знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Нагадую, що це був Віктор Чумак, представник партії «Удар». Залишайтеся разом з нами, адже ми робимо політику зрозуміло, і триває ефір на телеканалі «Рада». Телемарафон «Наш вибір-2012». Далі буде цікаво. Не перемикайтеся.